Вітаю вас, друзі. Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І, як завжди, сьогодні точно буде така. Сьогодні у нас буде тема, яка не на 100% одразу пов'язана з війною. Хоча ні, це теж про війну, тому що за великим рахунком ми ж всі прекрасно розуміємо, що окей, її широкомасштабна версія почалася 24 лютого, так вона триває вже майже 10 років, а так вона триває вже років 300. І от сьогодні ми, до речі, поговоримо про от те, про що я вам постійно кажу перед тим, як ми з вами слухаємо історії наших загиблих бійців. Це історія про те, що найефективніша зброя, яку використовувала Русня, окрім геноциду, це ще забирання пам'яті, точніше її трансформація. Коли тобі нав'язують, по суті, якийсь образ пам'яті, який не твій, а потім він стає нормою. І потім ти дивишся, чому виростає всяка паторочь на цій такій дуже некрасивій ниві. От ми про це сьогодні поговоримо, про те, насправді, як сильно спотворили українську національну пам'ять з точки зору дуже важливої, до речі, історії, сприйняття свого простору, устрою державно-територіального ділення областей, точніше слово область мені вже не подобається, окей, земель наших, навіть сприйняття взагалі того, ну і знову ж таки, це ми знову прийдемо до того самого історії, наскільки нам спотворили поняття хутір, друзі, тому що насправді, як мразь кацапська, друзі, каже, регульня хуторянська. Вони навіть тут намагаються вам спотворити сприйняття того, ким є насправді українці. Коротше, про все це буде говорити фахівець цієї справи, людина, яка себе називає реваншистом Гетьманщини, назвемо це так, оспівувачем української гардарики. Ну, а якщо серйозно, то істориком і великим фахівцем з питань Гетьманщини і того, яким справді мав би бути, скажімо так, територіальний і ментальний устрій, я би сказав, українських земель. Все це Ростислав Мартинюк. Добрий день, пане Ростиславе. А, вищий директор фонду «Геройка». Точно, так, забув сказати. Виконавчий. Виконавчий. А чим відрізняється від головного? Ну, тим, що головний вирішує все до фінансових речей, а я як спостерігаючий, такий керуючий. Тобто ви у нас писар? Так, так, канцлер. Канцлер. Писар. Ну, писар то і є канцлер. До речі, в градації Гетьманщини, то друга людина в країні після гетьмана є писара. Тобто і Виговський, який був писарем, був по суті. А наказний гетьман? А наказний гетьман це значить, ну, типу, заступник канцлера, я не знаю. Міністр кабінету міністрів. Міністр без портфеля, ви щось кажете. Я зрозумів. Ну, от, так ви себе так і називаєте, що це от це от виконавчий директор? Писар! Писар. Правда, зразу ви ці потішні казачки, звісно. Згадується, від яких ригать хочеться. Так, ну це за потішних козачків, в принципі, дбали так само потішні москалі і кацапи, які, в принципі, до речі, дуже, хоча з гумором не завжди було важко, і по гумору вони ходили до Гоголя і до України, в принципі, як до барокової взагалі традиції. От, але як висміювати, применшувати, спотворювати, пересмикувати, то вони, в принципі, великі майстри з Коморохи. І, в принципі, до речі, тут це перегукується у них з іншою технікою, не європейською, не барокою, а фіно-угорською. Це, тобто, бути маскою. Угу. От касапи – це люди, які знаються на масках. От, в принципі, на якихось фальшивих сутностях. На з Коморохи, да. З Коморохи, там, плясати, скакати. От, вони дуже бояться води, до речі, москалі. Вони континентальна банда. І тому вони ніколи не будуть переможцями в війні з Тато Ді Маре, як там розумні люди писали. Ну, ладно, то таке. Так. Тому вони завжди програють. Програють. Да, і, до речі, дуже бояться річок, бо за їхніми фіно-угорськими уявленнями, які вони не відрефлексовані, але вони про них знають, що вони фіно-угри, річка – це межа між світом живих і мертвих. І, до речі, коли вони зупинились на річці Ірпінь, ми недооцінюємо паніку перед цією невеличкою нібито плесом, але вони пам'ятають про те, що саме річка їх зупинила, а приплисти річку – це, знаєте, а на тому берегу там ромашки цвітуть, а на тому берегу вони труби. Піони цвіли. Не ромашки, там піони цвіли. Піони цвіли, так що так от. Дивіться, друзі, просто, ну, хто не знайомий з паном Ростиславом, розумієте, це людина, я пам'ятаю, перший раз, я чесно вам скажу, я помітив, коли людина там доводила, що абсолютно неправильно купи назви українських міст. Я спочатку читаю, думаю, що за дебіл вообще, що? В смислі? А потім я почав читати, що людина пише, і я реально почав прозрівати, тому що я почав розуміти, що мова то насправді йде не про те, що це якийсь там сумасшедший шизик, який бігає всім доводить, що типу Ніжин – це не Ніжин, а насправді Ніжень, що Бориспіль – це Баришпіль і так далі, тому подібне. Ні. Це історія взагалі-то про те, що людина просто показує, як у нас вкрали нашу історію. І як ця ублюдочна Русня почала з назв, земель і всього того, що було осердням української нації. І вибачте, що я так з цього, але я просто хочу, знаєте, зразу красиву звузити. Конфетку. Ні, не звузити, на конфетку показати, конфет. Щоб люди зрозуміли, про які цікаві речі ви говорите. От поясніть, будь ласка, от саме з цим, з змінами назв, як вони мають називатися. Це дуже цікава історія. Ну, насправді, кацапи завжди працювали з народами, які вони в якійсь
спосіб потрапили в окупацію, в опіку, анексію і так далі, вони, ми цього недоцінюємо, але вони навіть працювали з граматикою мов. Тобто не просто вони вичавлювали українську мову, ну не можна ж вичувати з українця геть українське. То, в принципі, треба створити внутрішній конфлікт ментальний у людини, яка оперує нібито своєю мовою, але зовнішні обставини їй накидають такі, знаєте, гачки, такі як от козацька мова, це називається рагулі, такі розкидали, такі, знаєте. Оце слово звідки воно взялось, до речі, так? Та рагулі. От, коли кінь копитом бив по рагулі, то він вже каліка. Та? І от вони, в принципі, ці рагулі розкидали в нашій граматиці, в нашій топонімії. І вони з цим дуже... Свідомо це робили? Свідомо, абсолютно. Бо оскільки маю дружину-болгарку, вихід на болгарський світ, то я дізнався, що вони і після Другої світової війни займалися цим із болгарами. Вони, наприклад, країну Латвію, та, ну, нашої мови теж Латвія тепер уже, але у них була Литонія. Так вони переробили навіть на московський купил навіть географічні назви деякі. Це ж Лівонія історична по великому рахунку. Власне, якби вона не називалася, але вони впливають навіть на граматику, і головне, вони постійно жонглюють і пристосовують географічні імена до власної щелепи. От, або, можна кажучи, створить асоціативний ряд, ну, скажімо, якщо у них є слівне, то чому б не бути ромнам, да? Ромни, лівни, от таке. А якщо це ромен, от... Не рамен, друзі, не рамен. Ні, ромен. Так, і, наприклад, якщо говорити про, для мене, певний такий канон, да, от стичка між українською державною традицією, тотальною державною традицією, це гетьманщина, військо Запорізьке городове, це феномен держави уже ранньомодерної, це 1648-1780. 72-й, це Річ Посполита, Козакорум. Козакорум, та, і поруч московицька, значить, традиція, московицькі впливи, і, умовно кажучи, від собі, коли гетьманщина на період, уже, скажімо, там, гетьмана Кирила Розумовського складається з 10 полків, адміністративних одиниць, до речі, а не на кониках полки, 180 сотень, знов-таки, на кониках адміністративні одиниці з столицями, з адміністративними межами, і вони починають займатися зміною фактично кожного полкового центру, от, ну, як в Польщі кожне воєводство, да, от, там, Лоць, Варшава, Краків. І от окупант починає змінювати їхні назви. І від собі, коли, в принципі, в живому мовленні, або навіть не в живому, це теж така трошки плебейська історія, бо у нас був канцеляріт дуже строгий, гетьманський. Коли, наприклад, тверда буква Г, Г, вона витворювалася буквою К і Г, писалося разом, виходило Г. Та? Угу. От. Але це така просто епізодік. А те, що 10, от від собі, я зараз вам коротко назву, 10 столиць українських територій. Прошу. Стародуб. Так. Я буду називати, як вони називалися. Чернигів. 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 Ніжень. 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 Так. Прилука. Прилука. Чому не Прилуки теж? Це така Лубні. Питання. Лубні. Не Лубни. Гадяче, меншою мірою, але зустрічалося Гадяче. Збереглася тільки хіба що Миргород, Полтава і от ще... Охтирка. Охтирка – це вже Слобідська Україна. І Переяслів. Які теж тебе Переяслав. Київський, наш київський Переяслав. Да. Хоча можуть переяславці сказати, що Київ – це наш переяславський Київ. Ну, хай йдуть сраку, я вибачаюся. Ну, тепер не можуть піти, бо вже не ті часи. А 10 століть тому, я думаю, що могли би не піти. Та не могли все одно. Ви знаєте, що це полянська земля, чи що ви маєте на увазі? Чому це вони так могли сказати? Ну, Переяслав, по-перше... А чому слів? Ну, ми ж його теж Переяслав називали ще з князівських часів. Чому? Але от така специфічна вимова, бо мова, як мені завжди кажуть, слухай, жива мова, що ти пристав до якихось архаїзму? От, власне. А я, власне, кажу про те, що це живою мовою розвивалося. Бо, власне, навіть коли найбільш висмінювані тепер форми, наприклад, конотіп, да, всім відомий конотоп, ха-ха-ха, конотіп. Але конотіп не став просто конотіпом, бо це була така межа діалектна, коли полтавський так званий діалект стикався з поліським. Він якраз десь в районі конотопа. І буква О приходила в глибоке У, потім в Ю, був конотюб. Уявіть собі, я читав в 780-х роках останні документи конотопської сотні, конотюб. Конотоп, конотюб, конотип, конотип. Оці всі назви, що ви назвали, так, вони реально в документах часів Гетьманщини. Ну, просто ці всі документи в Москві в основному лежать, це очевидно. Ні, документи у нас, але тут йдеться про те, що, ви розумієте... І от воно зустрічається, Ніжень. Ніжень – це канон, який утворив уже і поставив крапку великий наш європеєць Пантелеймон Куліш. От в класичній Чорній Раді, якщо ви там не будете виправлене видання якесь читати, там завжди буде Ніжень, Ніженський, хоча самі
наперед сучасні ніжинці в особі дуже шанованих людей, там директорів музею, вони страшенно нервують з цього приводу, кажуть, що поза Кулішем то не було практикою, але насправді я навіть зустрічав людей, які, в принципі, так казали. Мені дуже це місто подобається, тому мені прям цікаво. Це ж Нижата Нива там і так далі. Так, а чому ніжень тоді? Ну, я так думаю, в принципі, якщо так заглиблюватись взагалі в топонімію Гетьманщини, Лівобережної України, то там дуже багато, звичайно, живої литовської субстрату. От, хоча там є, звичайно... Литовської? Воно ж навіть майже ніколи то й не було в складі ВКЛ. Ну, балтської, умовно кажучи. Балтської, тобто ще до державних. Ну, тут йдеться про терміни. Ну, наприклад, от, неподалік Ніжиня ви знайдете прекрасне велике озеро Гало, болото. Гало або Гало. Та, і от, в принципі, ну, годі сказати з української мови, що таке може бути Гало, хоча утворена Галиця, або моя Голінка, або Оленівка, Голенівка була. І от виходить, що Гало, наші балтські, литовські тепер уже колеги, вони вводять в слово, ну, це є болото, ви розумієте? І або річка Борзна, або річка Ромен. От, це багато от гідронімія. І болотонімія. Вона все сповнена не слов'янських речей, а балтських, може бути, іноді навіть фінських. Боже, покійний тепер уже буквально царство йому небесне Костянтин Тищенко, професор Київського університету, єдиний написав серед учених про те, що на лівобережжі України є фінно-угорські назви річок. Боже, Боже, і серед них він називає Борзну. І обґрунтовується тим, що після Людовика перше населення, після Людовика, який пішов на північ, після Людовика перше населення було фінським. Потім, я так розумію, після фінського чудно було кельтське, після кельтського готське, після готського, мабуть, скіфське, скіфське балтське, балтське слов'янське. Тобто ми, мабуть, шості. От, але ми забрали все, що лежало. І зараз ми, умовно кажучи, об'єднуємося. Ну, окей, я от тут, в ті далекі часи тут нема сенсу зараз забігати, тому що насправді хочеться... Насправді, я от поясню, чому мені дуже цікаво з вами ще поговорити. Я просто хочу, щоб люди просто дуже сильно зрозуміли, що історія України починається не в 91-му році. Історія України починається навіть не в 1917 році. Що історія України починається навіть не в 1648 році. Хоча ми зараз будемо говорити саме про Гетьманщину, як, напевно... Уособлення того, що українська нація є бароковою нацією, це нація, яка сформувалася в 16 столітті, 17 столітті, як і всі старі європейські нації. Ми, до речі, не молода європейська нація, друзі, це треба теж дуже чітко розуміти. Ми, при всій повазі, це вам не італійці, які дійсно сформувалися тільки після того, як з'явилося єдине італійське королівство. І навіть не німці. Ну, там, ладно, окей, там германська нація і так далі. Тому я чому от ці назви дуже цікаво, тому що от я просто хочу зрозуміти. От дивіться, ви сказали, що Русня, тільки вони захопили Гетьманщину, вони остаточно, я маю на увазі, вони почали ці назви змінювати. Я просто хочу зрозуміти, з якої точки зору це відбувалося. По-перше, давайте не забувати, що в той час вже царіцей була німкиня, яка, в принципі, до Росії ставилась, до Росії, до рускості, вона ставилась так само, як і до українськості. Вони всім до сраки було. Вони були німці. Ну, а є якісь документи, які підтверджують, що вони це... І хто це проробляв, от скажіть мені, будь ласка, тобто то, хто там сидів, якась там приказ какой-то сидів, або хто це був, хто от сказав, все, завтрашнього дня буде не Ніжень, а буде Ніжин. От як це відбувалось, поясніть. Ну дивіться, як можна помацати Бога, або поняття сила, або відвага, або посвята. От, ну я не знаю, як це помацати, але у москалів є сила їхня в впливу в Україну проявляється саме в зміні традиційно українського топонімікону. Так. І саме в ключових його точках. А хто це приймав рішення? От поясніть. Рішення... Це була якась програма якась? Це якийсь Валуєвський циркуляр новий? Чи що це? От я просто найпростіше те, що глядачам буде зрозуміло. Я колекціоную документи своїх родичів. Мій батько... Так. Ви звідки родом? Ну, народився в Сумах, а з родом, звичайно, Гетьманщина. Це Ніжинський полк, ні, перепрошую, Прилуцький полк, Голінська сотня. Тепер уже Дмитрівська ОТГ. Ніжинського району, Чернігівської області, коротше, отакі вихрі. Ні, ну окей, коротше, ви звідти. Але як вони мінялися? Простий приклад. 50-ті роки, документи мого батька, все по-українськи. Ну, так. Там профспілкові квитки, комсомольські, всяка ця лабуда. 60-ті роки, коли він вже був одружений з моєю мамою, згори українська мова, потім, як це не важко зробити це такі документи, це такий гемор, а потім вони внизу по-кацапськи. Потім дивлюся, що це таке, 70-й рік. Може, а вже документи, ні, згори російська, а українська. Це називається варити жабу. Розумієте?
розумієте, жабку варять, і вона не помічає, коли вони зварюються. От повірте, за період, умовно кажучи, такої унії з династії Романових, яка там плюс-мінус була укладена Хмельницьким чи не Хмельницьким, але вона перепідтверджувалася 7 разів. До речі, перекладалися угоди з династії Романових. Ну, кожен гетьман новий це робив. То, умовно кажучи, час поварити жабку у них був. Був. От, хоча ми не були жабками, ми були, в принципі, такою ящеркою, яка могла пальчики відкусити за те, що там неправильно з нами хтось чинив. Або ну, один раз попробували по-хорошому, якщо чесно. Нормально. Ні, кожен гетьман закінчив війною з Москвою. Навіть, в принципі, Курила Розумовського не вийшло тільки тому, що він просто, ну, просто склав повноваження, але дуля була в кишені завжди, і церкву усипальницю поставив безпосередньо на місці Батуринського злочину 1708 року. Це був демарш. Але мова про те, що у них був ніби час, і вони цим нелегко важили. Це тим, що вони москалі, як така фінська мисливська громада, вони вміють вдовго працювати. Поклав собі шмат, значить, якогось тухлого м'яса, що в ізбушку на курих ножках, і жди, поки туди приплентається клієнт вигляді. Пане Ростислава, я хочу зрозуміти, от дивіться, от конкретний момент, дивіться, значить, Катерина ІІ знищує Запорізьку Січ і Гетьманщину. І добре, їх. Я розумію, ви як гетьманець, у вас, понятне діло, не любов до вільних козаків. Донизу. Ну це понятно, ви просто мовчіть про це, не треба мені таке казати. Просто. Я вас всіх взагалі не люблю, тому що в мене предки взагалі всі з Литви, тому не треба мені тут розказувати. Ну менше з тим. Я якщо серйозно, дивіться, реально... Насправді дуже багато речей, які діяли на території Гетьманщини чи колишньої Гетьманщини, вони дожили навіть до революції 17-го року. Так, абсолютно, майже зліпко. Я хочу зрозуміти оцей момент. От дивіться, понятне діло, що їм треба було знищити все, що нагадувало цю державу. Але от як це відбувається? Я просто хочу зрозуміти, як це робив Радянський Союз, я розумію. Вони просто брали і перейменовували такими списками, це понятно. Тому що вони, ну і у них було обіснування, що типу це царський проклятий там царський режим, бла-бла-бла-бла-бла, понятно. А ці як робили? Я просто хочу зрозуміти. Тобто я. Є в мене хвилина, правда? Навіть 20, але просто поясніть не метафорично, а конкретно. Найголовніше, що робить москаль, коли заходить на чужу територію, він з чого починає? Ну, з грабунка, там, я не знаю, там це перше діло. Насрать, там, куди щось вивезти і так далі. А далі що? А далі що? Адміністративна реформа. Він її робить на території окупованої Донецької, Запорізької, Луганської частини. Областей і в Криму тільки через те, що він окупував те, що ми не змінили адміністративну одиниці. І він, до речі, інкорпорував, типу, да, в свою конституцію те, що було ним самим створено під час окупації України. Ну, по факту, тобто він повертається, як, знаєте, на свої накреслені. Ну, ні, я не скажіть, що ви праві. Вони першим ділом, причому я так бачу, що це викликає оторопь. Уродів навіть самих, коли як тільки вони приходять на територію окуповану, от вони це вже роблять, вони починають повертати радянські назви. Всі питають. Ну, і навіть Русня питає, я, звісно, там, я читав там, типу, одного ублюдка, він каже, я, звісно, стесняюсь спросити, а нахрена ви в Маріуполі повернули Жовтневий район? Тобто, був, він як там називався, я забув вже, коли ми його перейменували, коли у нас декомунізація була, і він йому історичну назву насправді повернули. Як він називався там з моменту чорт зна коли. А вони його знову Жовтневим зробили. Питають, щоб що? У нас що, Совєтський Союз? У нас же ж Росія, в чому діло? Але чого вони не робили точно? Вони не міняли адміністративних кордонів, бо вони залишилися тими самими, що були в СССР. Ми їх не міняли, то вони і не міняли їх назад. Це правда. Небезпека. І я вам скажу, що якби вони далі, якби, не дай Боже, уявити якому страшному сні голівудському, що вони доходять до якихось далеких меж всередині України, вони б не поміняли жодного кордону адміністративного в Україні. Все так би лишилось би, да? Бо Чернігівська область створена 1932 року в розпал голоду. Мору. От, Сумська область створена вже таким скучаючим Сталіном, який там нажерся крові, 1938 році, да? 1939-му. Зараз, от, коли недавно потрапив парк на Дрогожичах, де там, знаєте, дитяча залізниця, прекрасна дитяча залізниця, і там область кожна приїжджає дитинка і дивиться, Дніпропетровська область, Запорізька, Одеська, і там засновано. 1932 року. Що це таке? Бо ми живемо на територіях, дизайн які створено під час реального геноциду українського народу, точки, пікової точки знищення українців окупантами. І ми живемо з цим по сьогодні. Так от, повертаючись до питання, з чого вони починають? Вони починають з адмінреформи. Так от, адмінреформи, вони не такі ліниві, що просто один раз щось поміняти, щоб було нікаку хахлов, да, там, нікаку малогосу, і забить. Нічого подібного. Вони можуть і 2, і 3, і 4 рази переадмініструвати одну і ту саму територію окуповану. І дивіться, як вони робили з Гетьманщиною. 1781 рік. Полковий устрій. Ленін чітко розумів, що таке полковий устрій. Зараз вийдеш на вулицю, спитаєш людини, що таке київський полк. Ну, це, мабуть, оце от, з личками і на
конях, якщо козацький. А Ленін чітко казав своїх праці, каже, так це 8 адміністративних одиниць колишньої Гетьманщини. Він то уявляв чітко. Територію, хоча й чужу, але уявляв. Так от вони переробили, спочатку це був ривок, вони це зробили з цього три таких як ковбаски з півночі на південь, Новгород-Сіверське намісництво, Київське намісництво і Чернігівське намісництво. І від собі, що Новгород-Сіверському в той момент улягали навіть території на річці Сула, тобто вони ж до Лубенщини. Аж до Полтави туди доходили. Аж туди вниз. І от вони такі от розсікли трьома мічами колишню Гетьманщину. Перше, що вони зробили? Перше. Адміністративна реформа, а не почали керувати полками вже, так би мовити, бо ми так пацани, ми тут окупірували. Зараз ми будемо керувати цим Ніжинським полком. А ні. Спочатку перша і нам довелося бути такий, значить, була така у нас група на чолі з Міклошевськими, яка пробила в Санкт-Петербурзі ліквідацію цієї реформи. І вони інтегрували знову територію колишньої Гетьманщини. От уявіть собі, що боротьба за адміністративні межі. В межах малоросійського генерал-губернаторства, да, яке проіснувало до пересотворення ще двох губерній, які проіснували понад 100 років, це Чернігівська, Полтавська знамениті губернії, які вже створені були в межах колишньої Гетьманщини. Бо перед Бо перед тим Полтавський полк був відчужений до, вибачте, Новоросійської губернії. Кременчук був виділений з Миргородського полку, кинутий теж в столицю зробили для нього Єкатеринослав. Тобто вони кололи, шматували, і це було свідомо. Абсолютно свідомо, тому що вони це робили не тільки на полковому рівні. Рідні мої місця, теперішній героїчний Бахмутський район, де стара столиця Батурин, де тепер просто Бахмутського ОТГ, Дмитрівська ОТГ, Ніжинський район. От уявіть собі, що колишню Голінську сотню територіальну в складі Прилуцького полку, це одна з 180 одиниць. Я подивився, як вони попрацювали і як вони розтягнули в Совєтському Союзі цю територію. Вони її розтягнули на 8 інших територіальних утворень, районів. Тобто колишній центр робиться провінцією глухою, де сходяться всі кордони і де кушарі, а колишні, умовно кажучи, кушарі перетворюються штучно, піднімаються і пересотворюються нові центри. І наприклад, от приведіть приклад такого. Наприклад, Ніжин був Ніжином чим Ніжинем, і він залишився? Ні, от дивіться, от правильно, вся логіка, скажімо, створення... Це один з найбільших міст Чернігівщини, хіба ні? А дивіться тепер, чому вони створили центр губернії, не Ніжинську губернію створили, коли Ніжин був п'ятеро більше за Чернігів, а Чернігів? Ну, бо давнє князівське місто, там князівські ці... А тепер територія Полтавської губернії, чому не Лубні? Чому не Лубні? Коли в центр, по суті, території, навіть зараз Полтавська область, центр поставили пальчиком, буде Лубні. Ні, відтягнули кудись на Запорізький кордон, туди під Орель, туди в Полтаву цю зачухану. Ну, бо там же ж битва була, бо ще Петро Перший. Ну, символіка, да. То символіка, а там Чернігів, бо він їм належав з 1503 року по 1618. Вони досі нерівно дихають до Чернігова, як до міста, яке вони захопили ще в такі литовські часи. І вони навіть за кафедру Чернігівську церковну завжди боролися особливо, бо вона була вже в їхньому, так би мовити, внутрішньому діптіху Московської патріархії. Вони на символіку, на адміністрування дуже дивляться уважно. Потім наступне, що вони зробили для того, щоб дезінтегрувати. А ну ще такі приклади, так, окрім Полтави. Хорошо, ще які приклади ви вважаєте? Ну, Ніжин, Лубні мали стати, якщо просто брати територію. Добре. Да. Що ще? Що ще? Скажімо, створення ідіотської абсолютно Київської області вже при совєтах, коли є правобережна, лівобережна. Я тепер питаю людей, ти звідки? Я з Київщини. Я не розумію, він з Гетьманщини чи Старої Речі Посполитої. Тобто, чи він... При тому, це таке Черкаська область теж. Так, при всій повазі до черкащан не дуже розумію. Бо це взагалі так, якби є Київщина. Це Київщина, так. Але там виходить ще Уманщина, це Брасловщина. А це вже інша історія. Це вже Поділля. Да. Тут уже центр, а лівобережжя – це колишній Переяславський полк, це Золотоніська сотня, Чорнобаївська сотня. Це дуже такі, як би сказати, хартленд для Гетьманщини. І тут він раптом має за центр. Так, і полковники Тамари, і Туманські, знамениті вчені, всі з Прилуцького. А, до речі, перепрошую, Переяслівського, коли я кажу чернігівцям, що Павло Тичина, що він переяслівець, вони регочуть. Я кажу, чого ви регочете? А кажуть, який переяславець? Переяславець – це там до південь. А я кажу, слухайте, ну він народився у межах Новобасанської сотні, це Чернігівського полку. Бо Чернігівщина доходила до правоберега, по суті, Дніпра. Але адміністративно це північ Переяславського полку. Він народився в козачій родині, в козацькій родині півночі Переяславщини. І ви думаєте, він це розумів?
Він, я не знаю, чи він це розумів. Головне, щоб це ми розуміли. То... Я вас, вибачте, будь ласка, перебив на тему, як формувалося, здається, ви хотіли... Адміністративний так, спочатку. От поясніть, будь ласка. Так, от адміністративний, спочатку перекроювання. Та, от, умовно кажучи, ми підійшли до того, що після того, як вони анексували Гетьманщину з її полками і сотнями, вони передусім порвали спочатку на три шматочки, потім наша шляхта в Петербурзі порішала, реінтегрувала. І це все, бачите, під яким соусом, невидимим. Це ж, ну як, тут медалі ж не повісиш за те, що... Ти хто такий Міклашевський? Я хто? Та я реінтегрував Гетьманщину в межах малоросійського генерал-губернаторства. Та пошов ти нафіг, малоросійський генерал-губернатор. Але це була боротьба осмислена, і вона дала нам змогу до 18 року дожити. А Скоропадський род брав цьому участь, до речі? Скоропадський – це взагалі такий, знаєте, публіка з Прилуцького полку, а Прилуцький полк – єдиний, який не мав зовнішніх меж. Тобто всі межували або з Речі Посполитою, або з Московією, або з... А він внутрішній був? А він такий внутрішній, такий... І там було дуже класно. І тому там Тростянецький парк, Дендропарк заснували. Потім там Галагани створили в Тиниці прекрасно, Кочубеї, перепрошую. Потім вони ще створили Тарновські теж на території Прилуцького полку. Ічинська сотня, благословенна Качанівка. Це наш, так би мовити, штаб. До речі, куди перенесли в згадану... От, тут я хоча там нахамив низовикам там... Вони вас почули. Вони вас почули, але ж ікона, храмова ікона з головного січового храму була перенесена нікуди небудь, а Вержавець, Прилуцький полк, Ічинська сотня, ви розумієте, і Птарнавський, коли приїжджали до нього українська шляхта вже в 19 столітті, він завжди рекомендував з'їжджати Вержавець, там наша святиня, там Пресвята Богородиця Січі, ви розумієте? Тобто, вона там символіка. Ні, її спалили, звичайно, в 30-х роках, як то має бути. Але копія є, до речі, в Покровському храмі на Подолі, рекомендую, можна сходити подивитися. І це перше, адміністративне розшматування там, і потім дезінтеграція ще глибша, тобто треба замести, ну, умовно кажучи, зовсім, щоб логістика внутрішня забулася. Бо кожна сотена столиця, кожен полковий, тим більше центр, створював свою логістику, свою елітку, свою публіку, яка, в принципі, будувала навколо себе бізнеса, впливи, справи вирішувала. А тепер бах! І тепер воно, знаєте, десь воно не в Ніжині рішається все, а рішається десь в Чернігові, де там 5-тисячне населення було, де там, умовно кажучи, тільки Лазар Баранович зміг щось там з цього витягнути. А тут Полтава, це взагалі просто місто контрабандистів. Це була на краєчку дикого степу було, да? Ні, низ. Це ж низ. Вниз, да, на краю низу, це ж оце просто ця комунікація, яка намагалася москалі перекрити без кінця, щоб низовики не там платили значить, мито, коли приїжджають на Гетьманщину. Але це розтягується. Дивіться, яка вертикаль. Від Чернигова і на Полтаву, да? Хоча логічно Ніжень і Лубні, Сула і Ніжень на річці Остер. Остер і Сула – це є меридіан Гетьманщини. І меридіан навіть їх двох губерній. Але ні, вони йдуть на такі незручності між двома губернськими центрами. Майже 400 кілометрів – Чернігів і Полтава. Тому що їм треба було, щоб ця публіка, 2 мільйони шляхти української, які живуть там від хуторів і до Ніженя включно, який був найбільшим містом Гетьманщини, більше за Київ до кінця 18 століття, щоб вони потерялись. Вони будуть рішати свої діла, вони будуть пересотворювати центри. А куди це ви їдете, пане полковнику, вже колишній, або тепер вже значить, з якомусь чині імперському? Та, блін, то Чернігів їду, а дорога хтось ходить туди є? Та нібито проклали. А цей з Лубнів думає, господи, Полтава, на що вона мені здалася? А там губернський центр, і там губернський центр. Але це мало цього. Головний успіх москалів, і це те, що вони не дали створити на Гетьманщині за все 19 століття, включно до Української революції і відновлення української держави, університету. Оце вони полягали трупом. А як же Харківський? Це Слобожанський, але все одно ж це, вибачте, один з найперших університетів, який засновували українці, Каразін, там Бубу-Бубу і так далі. Але за межами Гетьманщини. А що потім ми маємо? А Слобідська Україна, скажімо, ми її виносимо за скобки, да? Тобто... Ну, звичайно, це територія, яка була вже позбулася свого суверенітету, навіть адміністративного, вже в 1764 році. Це, ну, да, дуже рано. От. І, в принципі, потім навіть люди, які там жили, вони не зберегли статус, як би сказати, шевальє, шляхти кобальєро. Та ці люди потім вони перейшли в якісь служилих людей. І там, до речі, була панщина. Та, і там, звичайно, було. А на території Гетьманщини панщини не було? Була, але дуже, навіть не те, що панщина, були кріпаки, але це такий, знаєте, статус був екзотичний для, все-таки, для Гетьманщини. І, в принципі, хоча, незважаючи на це, саме на Гетьманщині народилася ініціатива, яка була втілена в законопроект про ліквідацію в усій Російській імперії кріпацтва. О, Боже, хто ж це зробив? А це зробив теж, Боже, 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 шляхтич Прилуцького полку, наш шановний Галагани.
Калаган, разом з Тарновським проєкт розкріпачення в усій Російській імперії. Ось вони, малороси, які порушили святині московські, коли ж кріпаком було добре, як казав Міхалков. Добре, Міхалков. Тепер давайте, окей, радянська влада, понятна, ну вони... Це вона непонятна, вона ще гірша. Поясніть. Вона удосконалила, це було три, умовно кажучи, це такі, знаєте, удосконалена форма адміністративного імперіалізму. Тобто вони, уявіть собі, за 20-ті роки до початку Голодомору, вони зробили три адміністративні реформи на окупованій частині УНР. Тобто, треба віддати належне теж уряду УНР, він запровадив адміністративну реформу, тобто був поділ на землі, конституція була зрештою там прийнята, яка не була, звичайно, адаптована. Але вже в 23-му році комуняки відкидають губерніальний устрій, запровадують округи. І, скажімо, була Конотопська округа, Ніжинська округа, саме не округ, а округа. Харківська, ще якісь, так? І з дуже дивними такими теж якимись фантомними кордонами. Після цього, проходить ще якийсь час, в 27-му році, і ще одна реформа адміністративна в 29-му році. В 32-му році уже та реформа відбувається, з якою ми живемо сьогодні, в 2023 році. І, Боже, як, Боже... як вони кордони креслили? Це вже не тільки Гетьманщина, а, в принципі, давайте всю Україну візьмемо. Ну, всю, не всю тоді, тому що тут ще підходимо. Захід да. був. Да. Ми тут підходимо, де був Москаль, де було скупчення Москаля, тобто і адміністративне, і, може бути, і промислове, купецьке. Ось туди стягували адміністративні функції і вже тестували на центр території. Тобто Київ дуже давно ними тестувався, як на окремий свій власний адміністративний центр, і була внутрішня в 18 столітті дуже велика боротьба між Батурином і Петербургом за те, щоб Київ повернути в безпосереднє управління Батурина. Це, до речі, вдалося тільки Григорію Розумовському. І до 782 року ця територія вже адмініструвалася з Батурина. І але, до речі, центром Київського полку, от ми зараз перебуваємо в Києві, а де ж наш був адміністративний центр Київського полку? О, чекайте, Боже. чекайте, дайте я зараз згадаю. Я читав, Боже. Чи не Василькові, чи Боже. Було б, а це правий берег, а треба було ж на лівий перенести, бо там правий іде, берег. Іде. Козелець. А, Козельці, так. Який тепер благополучно рішенням Верховної Ради з 1 серпня 2023 року вже не селище міського типу, принаймні було згадано, що це місто, а зараз це просто селище. Колишній центр адміністративний Київського полку тепер я у нас... Я там був нещодавно, там красива церква. Ні, навіть не одна. На центральній площі, так. Ми там концерт військовим грали просто якраз. Так. І от, якщо говорити про адміністрування, навіть німці під час дуже короткого перебування в Україні, 2 роки, 41-43, вони принаймні перейменували райони і області москальські, якісь гібіцкомісаріати і так далі. Ну, це я не розглядаю. Так, але тим не менше, це хоча б такі, це, як би сказати, вони просто не могли існувати, просто коли тут ворожа назви територій. Не могло бути, хоча позберігали навіть колхози під різним виглядом. Що робиться уже після Другої світової війни? Ця адміністративна мапа, уже стареючий, дряхлеючий СССР і московський шовінізм-націоналізм, уже на їхнє місці треба було ще зробити перестряску і перезаснувати ще одну адмінреформу. Але СССР здох. І тепер, до речі, єдине, що ми можемо сказати, зверніть увагу, у Російській Федерації теж не було жодних адміністративних реформ. І від Закарпатської області, практично там до якої там області, там на Далекому Сході у них якась там... Владивосток. Да, Куралісі, це там у них там краї, різні статуси територій. Але загалом, якщо взяти вздовж кордону, Курська область, Сумська область, Білгородська область, Харківська область, Ростов, значить, які там Ростовська область, Луганська область, та тут же ж просто, ну від собі, що самі назви брендуються території так само, як і у агресора. І в принципі 32 роки пройшло. А ми так і не переназвали, хоча б так. Добре було б просто переназвати. Був дуже проти цих всіх тризубів на бабі. Яка, я там... теж категорично. Проти, це просто лють какая, бредятина. Але це принаймні хоч якісь дія, якась спроба, ну, відкинути те, що було колись, і розуміння ненормальності, коли там совєтський герб висить, але як можна жити з областями? До речі, те, що ви кажете, це ж дуже добре, наприклад, можна побачити, наприклад, от, ну, та тож Закарпаття, де, ну, давайте скажемо відверто, центром Закарпаття було, звичайно, місто Мукачево. Так. Що робить першим ділом Радянський Союз, як тільки захоплює цю територію, тут же переносить столицю в абсолютно, при всій моїй повазі, я дуже люблю це місто, я туди люблю їздити, Ужгород, але, ну, порівняння з Мукачевом, він, звісно, був затрапезний, як то кажуть, за поребриком. Ну, і це ж вони творили, виходить, нові провінції, а якщо ми згадаємо про те, що в традиційній Гетьманщині Україні провінції ніколи не було. Ну, да. От, провінція – це аномалія, тобто у нас, що значить ти провінціал? Ніхто не міг на Гетьманщині сказати з Ніження або там з Прилуки, про хутор, я провінціал. Хотів, поясніть, будь ласка, ще раз, от, як взагалі будувалася ця от структура гетьманська, да. Щоб люди розуміли, що слово хутір для нас, ага, це не лайка.
Це норма. І це норма для всієї Європи, власне кажучи. Це чим ми відрізняємося від Росії. Це фільварок, це, в принципі, базова така економічна одиниця. А не там Рагуль з хутора приїхав. І хутори будувалися навколо, в принципі, наших муніципій. Та, от, умовно кажучи, місто, містечко і навколо них хутори. З магдебурзьким правом найчастіше. Так, та, як і той же Козелець, який тепер село. Село магдебурзького права. Це в Україні тільки. Там під 10 тисяч. А що, його не можна зробити маленьким містечком? Та може Остер поруч, що він містом все-таки залишився, а Козелець... А що забрали? А ну, це ж ви розумієте, там була така аномальна, знов-таки це ми говоримо про совєти, що вони зробили? Вони ж такі дикі території ділили. Вони почали називати оце село, а оце город. А СМТ це ж жесть придумати. А СМТ, уже ти дивишся, ну так це ж місто. Не вірочам своїм, це селище міського типу. Тобто воно на місто похоже? Ну я сказав, я кацап. Яка дікуха реально, а? Село. А чому? Я казав, це така, таке запитання класичне патріарха Філарета. А чому? Ага. От. А тому, що, в принципі, це статуси, ви розумієте? Села, де скупчився московський елемент, оголошувалися містами, а українські традиційні міста або містечка, вони їх треба було, так сказати, перетворити на село. Тобто це от позбавлення статусів, позбавлення міста, історії, позбавлення, да. Ну, умовно кажучи, претензій, позбавлення... Історичної пам'яті. Да. Так, історичної пам'яті, те, що тут живуть громадяни, громадяни міста. І оце, в принципі, як би сказати, позбавлення міських прав, це, по суті, абсолютно аномалія, особливо, якщо говорити про постокупаційний період в Балтійських країнах чи в Польщі. Там величезна кількість населених пунктів була повернута статус міст. 1000 населення – добре, місто, герб, ратуша. 500 людей – теж герб, ратуша, місто. Ніхто не питає по Марксу, «Ей, ти, 500 людей, а що у вас там? Є суконна фабрика?» А у вас там гудок, ху-ху, є таке, щоб у вас ходили на роботу? Це ж тільки тоді воно город. Ви розумієте? А город – це коли труба якась тричить. Коли труба тричить. І у нас єдиний, в принципі, це є зачіпка для України, для нашої гардарики, те, що у нас, звичайно, є одне місто, законне місто, де немає тисячі людей. Це хто? Це місто Угнів Львівської області, неподалік Белза. Місто собі і місто. Зараз, я так розумію, коли там на заробітки після зв'язку з повномасштабним вторгненням, може там і 300 людей, але воно місто. І розумієте, ніхто не має права його позбавити цього статусу. Чи Верховна Рада має? Має, так. Ну, це якщо будуть самі клопотатися, кажуть, слухайте, ми вже не місто, може хто знайшов позбавити на статусу. Але щоб добровільно сама Верховна Рада перетворювала таке поняття, як селище міського типу, утворена падлюками комуністами в 30-40-ві роки для підважування мережі українських міст, і тепер вони кажуть, добре, трансфер закінчився. Москалі назвали типу місто. СМТ? А, да. А ми тепер просто скажемо, та ви не типу місто, ви просто селище. Ха-ха-ха, 800 населених пунктів. Вибачте, я навіть вдягну окуляри, прочитаю вам, які у нас міста стали СМТ тепер просто селищами. Наприклад, на Волині це Колки, місто, яке було столицею знаменитої Повстанської Республіки. Да? Угу. От просто от селяні от восталі. А ви розумієте, це теж от та демагогія, про яку я хотів би наголосити. Коли ми кажемо, що під час Голодомору було знищено селянство. Селян нищили. Я починаю дивитися на перелік людей, які були знищені в яких населених пунктах. Там добра половина була знищена в містечках. Да. Тобто, ви розумієте? Тобто, де... Якраз знищили хутір, український хутір знищили. Дивіться далі, хто у вас ще. Олика, Торчин, Шацьк. Вітаю. І оце вас. Тепер у нас селуха? Селяні, вітаю. Олика? Олика. Серйозно, і Торчин? Житомир, і Торчин. А Житомир. Чому? Там а же є труба. Так вирішила Верховна Рада. Там є труба, і там не одна труба, і п'ятикупольні церкви, і що хочеш. Так а в чому проблема? Чому? А в тому, що вони селище міського типу, а потім логіка така. А що це за таке динозавр, таке селище та міського типу? Ви селище чи міського типу? Ви передусім селище придумали москалі. Ага, на талановичі наші народні депутати. Так хай воно буде селище. Ой-гей. От вам і село, пішли селище. Слухайте далі. Житомир, Лугини, Любар. Любар? Село, хлопці. Ружин, ура! Галичина, Отинія, Печеніжин. Печеніжин тепер теж Полтавська це. Полтавська область, слухайте, ну це мені найбільше болить, бо це українська гардаріка, це Гетьманщина. У нас було 200 гербових міст на Гетьманщині. Навіть кацапи під час імперії не змогли зробити з них села або селищами поназивати. Тепер у нас село Котельва. Котельва – це у нас село вже, Опішня. Так? Опішня село. Опішня. Ромадан.
Клас. Чорнухи, шишаки, ну шишаки. Так, за шишаки я взагалі би порвав. Вірнацьку батьківщину, ви розумієте? І слухайте. Ви неправильно кажете, треба казати шишоки. Шишоки. Да? Ні, я міг, послухайте, я міг би так говорити, але діло в тому, що це другий ефір тоді. Послухайте, так от єдине хто, це аномалія, яка дуже надихає, Решетилівка. Було СМТ, і раптом заворушилося місто так, уперлося, що воно повернуло собі статус міста. Слухайте, ну за Решетилівку дуже радий, там хорошо. Там просто хорошо, ти приїжджаєш і ти розумієш, що місто Решетилівка, воно завжди не було. До. Під час шведської кампанії, кацапської кампанії, шведо-московської війни і участі України в союзі з шведами, то Решетилівку скрізь в всіх документах писало, що це місто, ви розумієте? Угу. А потім воно зробили за совєтів СМТ, а тепер воно просто загрожувало йому стати селом. Але вони відбились, а як вони відбились? А відбулося так, що в принципі і закон, який зараз прийнятий про те, що СМТ перетвориться просто на селище, там є така прописна річ, що ви можете подаватися і повертати собі статус міста. Але ми не питання до Верховної Ради. Знаєте, як оце городські сумасшедші це так говорять. А у мене є питання до Верховної Ради. Чому ви цих 800 населених пунктів, які мали статус селищ міського типу, чому їх автоматично містами не зробили? А тоді, якщо хто хоче клопотатися, дивіться, хай стає чимось. Бюджету, це щось дає з звання міста, грубо кажучи, чи ні? Звичайно, що дає. Там, умовно кажучи, і навіть переконували в тому деякі, народні деякі депутати. Там громади, да, про те, що слухайте, вам краще бути селищем. Але ви знаєте, це як Білорусь переконують. А може вони лучше ніби страной? От будуть платити за вас москалі там. Чи це питання типу ОТГ, що типу, от якщо ви місто, то тоді ви не входите в ОТГ, чи що? Я просто не зовсім так розумію, чому такі фішечки якісь бюджетні, але ви розумієте, це, ну так це тому вся і суть. Ні, утилітарно так не можна підходити. Не можна, але ж підходять. Підходять, да. Я скажу, що Батурин, коли повернуло статус міста, теж було воно СМТ, але ще за Ющенко в 2008 році стало містом. Ну чекайте, ну не можна, там були де ж голоси. Слухайте, у нас обрали пільги, ми були хорошим селом, а ви тепер Батурин місто зробили падлюки такі. Розумієте? Так, є та ця історія. Але ми не можемо говорити про те, що, знов-таки, якщо ти маєш статус, якщо ти маєш герб, то ти не можеш сказати, слухайте, заберіть того герба. От давайте мені похльобочку. Ну не треба це сочевичної похльобочки. Ви є місто, і як місто ви 100% добре, ситуативні якісь, може бути, тимчасові блага там, чи якісь там пільгочки у вас може з'являться, але ви будете деградувати далі статусу міста, тепер вас село називають, я не знаю, в що. Ви розумієте? В пустку. Пустку. Але зверніть увагу, що, от, наприклад, старовинні грецькі міста, там античні, от хто-небудь із них не пройшов стадію, от Ольвія, от вона була собі місто-місто, а потім так збираються, значить, там якісь там ріопаги, і кажуть, слухайте, а Ольвія взагалі там вже заводи є, нема? Що там, уже там? Вино, вино, вино є? Нема вино. Так, пиши. Село Ольвія, селище Ольвія. І після цього, значить, там двоє людей залишилось. Що там в селі Ольвії, що там робиться? Та там двоє людей. Так, пиши хутір і списуй списків, значить, у нас тих самих. Нема. Нема його більше. І виходить, тут ще одна загроза. Ці СМТ 800, які перетворили на селища, тут же ж, в принципі, алгоритм ще в Україні такий цікавий, який не нами заданий, а знов-таки окупаційна інерція, це московської окупації. Слухайте, це плавний перехід в те, що вас взагалі не буде. Ну да. Ну, розумієте? Да. Тобто місто, дай Боже, і хай воно буде добре жило у Гнів, господи, як його забуваю, у Львівській області. Навіть якщо там 500 людей, то воно навіть якщо і помре, воно помре містом. А от бути містом, а потім померти невідомо чому, тому що вам постійно зменшують статуси. Пане Руславе, ще одне питання, то давайте піднімемося навіть тільки над званнями СМТ, місто. В принципі, я давно про це мова йшла, про те, що нам потрібно адміністративна територіальна реформа, не тільки з точки зору, бо децентралізація – це система фінансова, в першу чергу, фінансування, і це дуже правильно, і вона дійсно має бути. Саме тому величезне дякую нашій владі, яка вбиває її зараз, само собою, як завжди. Але я маю на увазі з точки зору те, про що давно вже говорили, поділ на області. Може нам варто, якщо ми вже укрупнюємо ОТГ, ми ж їх укрупнюємо, правда, з точки зору фінансових. То може нам би давно би варто було перейти до якихось історичних речей. Тобто, умовно кажучи, Волинь це ж не просто Волинська область. Це взагалі так якби ще й вся Рівненщина, наприклад, а може ще й кусок Житомирщини по великому рахунку. Так, це смішно звучить, коли протиставляється Рівне і Волині. Це ідіотизм. Чи Галичина це ж не тільки Львівська область, правда? Це шматок Івано-Франківщини, це майже вся, не вся, кусок величезний Тернопільщини, ну і так далі. Тому Поділля там, ну так, це все. А Вінницька область, по ідеї, має в себе по великому рахунку і весь Хмельницьку область туди має увійти. І
південь Тернопільської області. А може... Глухів – це у нас центр столиці на Слобожанщині. Наприклад, так. Да, тобто, умовно кажучи, знову ж таки, ти дивишся на це, на історію під назвою Сумська область, і ти думаєш, це взагалі що? Ага. Тобто, Харківська область, яка теж мене викликає, ні, ну вона має бути, але знову ж таки, якими там от так відчувається. Територія, вся південна Харківщина, це ж Полтавщина, по великому рахунку. Це ж не Харків. Південний захід, скоріше, да, з Костянтиноградом, Костянтиноградом, з Лозовою. Може, в цьому є смисл? І це тоді піднімати вже питання про адміністративно-територіальну реформу в принципі? Так, я думаю, що вона, передусім, я б її не укрупнював, бо, знаєте, у нас в нашому виконанні укрупнення це означає, ну, практичну ліквідацію, так? От, або, скажімо, там враження в правах певних територій, певних громад. Так, а що тоді робити? Тоді як? Історичні землі якісь? Слухайте, так, але ж у нас є прикласний, ну хай мене 100 разів говорив та звинуватять в архаїзмі, але що зробив знов-таки Богдан Хмельницький в 648 році, після Зборовської угоди? Адміністративна реформа. Він не керував воєводствами. Ні, так, він зробив. Ні Чернігівським, ні Київським, ні Браславським. Він сказав, хлопці, тепер полково-сотений устрій. Ну, да. Зараз уже люди говорять, звідки він взяв ці пропорції. Вони дуже дивні, вони не відповідають ні повітам воєводським, ні самим воєводським. А він, згадуємо, де він жив, у полоні, дуже довго, як принц, як особистий друг кримського принца теж. Угу. Він жив в Османській імперії, він був Вілаєти. Так, ви знаєте, це мені не подобається, тому що насправді от багато хто, може я не правий, угу, але русню, от ви як людина, яка цих ублюдків довго вивчала, їх же часто кажуть, що вони монголи, нічого подібного. Ні, вони дуже добре і якісно копіювали кого? Косплеїли. Отаманську порту. Конечно. Зі всіми вілаєтами і так далі. Тому ви пропонуєте, щоб ми вілаєти? Ні, вони щодо їхнього адмінподілу, то там, в принципі, складніша історія, бо вона теж дотична і вона така, такий ж фантомас, Франкенштейн, вони щось позичали справа, зліва, у них території дуже складні, плюс Арктика, і вона, в принципі, асиметрична така, насправді, географія. А от якщо говорити про Хмельницького, то розмір полків і сотень – це, ну, в принципі, оптимальні речі. Я абсолютно вважаю, що нормально б звучала Дрогобицька сотня Львівського полку, або хай буде навіть Дрогобицький полк і якась Сколівська сотня. Це нереально, ну ви ж розумієте. Чому нереально? Тому якщо ми говоримо про розміри, про пропорції, про дизайн, то це абсолютно реально, тому що остання реформа в Польщі, яка була проведена, знов-таки вони перекорили свої воєводство і повіти, вона якраз зменшила воєводство, зменшила повіти. І зараз, в принципі, там це доступ адміністративний, адміністрування до людей. Оце треба. І коли оця демагогія була, у нас 450 депутатів, це так багато, в Німеччині 800 з гаком депутатів, в інших країнах це ще більше депутатів, і зменшення кількості депутатів Верховної Ради, це об'єктивне обмеження адмінпослуг, да, умовно кажучи. Я розумію, що це не адмінпослуги, це законодавча робота, але образно кажучи. Так само і розміри областей, які тепер є, по-перше, відкинути самі назви. Ну, як їх називати тоді? Що Чернігівський воєвод, ну як хочете. Бачите, от, а тут уже ми натикаємося на те, що полково-сотений устрій був унікальним в ранньомодерній історії досвідом адміністрування і самоназивання. Ну, ми ж не можемо до цього повернутися, тим більше, вибачте, ну, а де не було Гетьманщини? Слухайте. Що нам робити на Вінниччині, наприклад? А, ні, чекайте, 795 рік, третій розподіл Польщі, так? Це, в принципі, там наполеонівські вже часи. Ну. Потім їх тук-тук-тук-тук, потім вони просинаються вже 1918 рік, причому проснулися пізніше за Україну, Україна вже в березні отримала державність, поляків ще нема. Потім поляки все вони прокинулися. Нормально. Але чому ж вони тоді, в принципі, не залишили, умовно кажучи, ні губерній, ні, умовно кажучи, гібіців які-небудь, ні території австрійської, а беруть і такий собі архаїзм вляпують в воєводство і повіти. Так, і гміни, а яких не було. А як гміни? За часів Понятовського. Ну що, це архаїзм? Ні, не архаїзм. Я вже не кажу про інші якісь приклади, які посилаються на власне національну традицію адміністрування. Облаштування простору, тим більше що полково-сотений устрій, якщо ми говоримо лівобережну традицію, він був заснований, зокрема, на логіці і ще й географічній. Кожен полк мав по центру річки. Там Миргородський – це сільський полк, Лубенський – це сульський полк, Прилуцький – це Удайський полк, Ніжинський – це Остерський полк, Чернігівський – це, господи, Деснянський полк, Десенський і єдиний Стародубський. І стародуб був такий безрічковий. І дуже логічне облаштування і розміри, і посадки на територію, розумієте? І я вважаю, оскільки була в Чернігівсько-Полтавській губернії в складі Російської імперії, зберегла це як просто як ядро певне, та як модель колишнього нашого адміністрування, принаймні зовнішні межі були збереглися, вони показали просталість, успішність.
і традиції самоврядування саме шляхетського, бо у нас, в принципі, Чернігівсько-Полтавська губернія москалями не керувалася. Всі наші маршалки були місцеві, всі наші соймики губернські, вони були знацькі. Це все прекрасно, пане Ростиславе, тільки давайте не забувати, яку трагедію пережила вся Лівобережна Україна в 43-му році, коли в чорнопіджачниками згнуїли таку кількість чоловіків, що мені дуже... Я от зараз вас слухаю, я розумію, що Гетьманщина насправді загинула по великому рахунку там. Другу світову, да, вона підірвала її. Це, в принципі, були, по суті, не мобілізації, це була форма... Це вбивство чоловічого населення. Давайте назвемо речі своїми нами. Вбивство чоловічого населення. Але, тим не менше, якщо говорити, скажімо, про ту ж саму Голінку, яку дуже добре знаю, Чернігівської області, теперішню, хай вона так називається, за списками Мазепиної книги, 82 шляхетські роди, я ще в 2010-х роках нараховую з них 60 прізвищ, які жили там. Тобто це така, знаєте, питання, ми ж Україна. Це ми хоч і можемо говорити, там, це дуже поезія велика, там фенікси, не фенікси, але ми вміємо повертатися. До речі, мені завжди казала навіть моя бабуся і всі, що завжди от, дуже часто відрізнялися, навіть давно, коли, от якщо там шляхетська родина, завжди у людей був обов'язковий квітник. А так, не одразу вікна виходять на вулицю, а квітник. Квітник, да. Добре, дякую вам дуже за розмову. Це прям дуже приємно було на секунду поринути в ті речі. Ну, хоча, я думаю, вони мають і практичне значення. Ростислав Мартинюк, відомий український історик і тележурналіст, і виконавчий писар фонду Гардаріка. Ой, Героїка, пробачте, будь ласка. Дякую. До зустрічі. До зустрічі, дякую.